Перша церква у селі з'явилася приблизно 250 років тому. Названа вона на ім'я святого Миколая. Угу. І у селі діє і інша церква. А та церква ще функціонує, так? Вона функціонує тільки на свято святого Миколая, угу. Тобто 22 травня. Будівництво другої церкви почали ще в 1942 році. Наприкінці 43-го було закінчено зведення стін, але у 44-му році з приходом радянської армії вона була призупинилася, так скажемо. І починаючи вже з 91-го року, згідно рішення загальних зборів жителів села, було вирішено перебудувати ту церкву. І реставрацію провели за коштів жителів села, а більше допомога відійшла від голови тоді ще Господа Ігоря Степановича.